3 6-го международного конкурса фестиваля народной музыки «Самородки 2012. Оркестр народных инструментов «Святограй», город Киев, руководитель Виктор Дмитренко. Встречайте, дорогие друзья.
пісні народні, жартівливі і серйозні, вони єднали в мирі і на війні, звучали на весіллі і в поході. Згадаємо ж, давайте оцю мить, що українці – це народ співучий. Ніщо не може нашу пісню зупинити. Наповним піснею наш край квітучий. Встречайте, хор «Жайвер», руководитель Виктория Ємець, концертмейстер Борис Козлов, город Полтава, Україна.